Добрий день, я б хотіла зареєструватися на пробне ЗНО. Чи можете зробити з цим комп'ютером? Добрий день, можна. 11-класниця Настя Галищук зареєструвалася на пробне ЗНО за 10 хвилин. Каже, обрали для тестування українську та англійську мови. Нам потрібно зайти на сайт Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти, ввести свої особисті дані, ім'я, прізвище, номер телефона, де ви проживаєте. Потім ви обираєте саме предмети, з якого ви хочете скласти пробне ЗНО, і потім оплачуєте. А це випускник Андрій Бойко. Хлопець готується до ЗНО з вересня цього року. Розповів, чому вирішив взяти участь у пробному іспиті. Я вирішив здавати англійську мову та українську мову та літературу, адже у цих ЗНО останнє завдання – написання твору, а для мене це є одним з найважчих завдань. Я вирішив здавати пробне ЗНО також, щоб підготуватися психологічно, щоб дізнатися, чи зможу я вкластися у певний часовий ліміт. Дізнатися хотів про послідовність проведення ЗНО, як воно відбувається. За словами відповідального за ЗНО на Тернопільщині Юрія Шайнюка, цьогоріч в учасників тестування на вибір є 13 предметів. Вартість одного – 282 гривні. Той, хто зареєструвався чи на одне, чи на два тестування, зможуть безкоштовно завантажити зошити тестові бланки відповіді з інших предметів і собі вдома в режимі онлайн самостійно попрацювати з цими завданнями. Пробне тестування з української мови і літератури відбудеться 19 березня, з інших предметів – 26 березня. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.